Працювати у комфортних умовах та надавати послуги у сфері юриспруденції у новому офісі відтепер мають змогу члени Ради адвокатів Закарпатської області. У самому центрі міста відкрився офіс, де громадяни можуть зустрітися з адвокатами для отримання профільної консультації. Намагаємося максимально працювати на те, щоб Україна здобула перемогу. Я думаю, вона її здобуде. Час вимагає більш ефективно працювати, більш доступно робити з адвокатами, щоб вони могли десь попрацювати, робити з клієнтами, проводити адвокатську діяльність і діяльність Ради адвокатів Закарпатської області. Я думаю, що адвокати зможуть заходити сюди і ефективно отримувати допомогу ефективно від нас. Ми працюємо. Працюємо, думаю, в ногу з часом. Відкриття офісу дозволить адвокатам краще комунікувати між собою та обмінюватися професійним досвідом. Рада адвокатів Закарпатської області, яка налічує понад 1500 адвокатів, мала відповідне приміщення для прийому гостей, для відвідування і проведення різних семінарів, наукових, полемік, щоб адвокати отримали всі ті послуги, які надаються адвокатам для підвищення своєї кваліфікації. Так, це офіс нам потрібний. Рада адвокатів Закарпаття відкрита до співпраці. Тому разом з небайдужими громадянами запустить спільний соціально орієнтований проєкт, мета якого – надання реальної безоплатної правової допомоги найбільш незахищеним верствам населення, а також відстоювання їхніх інтересів у судових дебатах. Нарешті в Мукачеві адвокатура починає йти до людей, йти в маси, і у людей, якщо є така можливість, вони мають нею користуватися. Єдине, що я би хотів побажати адвокатам, те, щоб вони були більш доступні, більш соціальні, більш милосердні, більш вболівали за справи не тільки конкретних людей, а й цілого міста. На відкритті офісного приміщення всі присутні мали змогу ознайомитися з офісом та визначити курс та формат, у якому працюватимуть надалі. Такий формат офісів відкритих, як і для наших клієнтів, так і для нас у професійному рівні, адже є різні категорії справ, і люди приходять з цими різними категоріями справ, своїми наболілими проблемами, з тим, що їм треба допомогти у вирішенні. Для колег, для адвокатів безпосередньо це є надзвичайно важливим у форматі обміну досвідом. Рада адвокатів Закарпатської області правильний шаг робить у тому напрямку, що відкриває такі офіси, в яких можуть зустрічатися адвокати як із своїми клієнтами, як і робити круглі столи з залученням правоохоронних органів, судової системи. Штатно в офісі працюватимуть двоє адвокатів. Проте приміщення доступно і для інших адвокатів, що є членами ради у будь-який час. Ми займаємося ще волонтерською допомогою, це допомогою військовим. Тобто, якщо там є, наприклад, люди, то вони до нас звертаються. А в нас, крім мене, ще працюють зі мною дві колеги, це Олеся і Оля. Тобто ми надаємо консультації, допомагаємо робити рапорти, переводи, виплати і все, скажімо так, і все таке інше. Даний офіс ми відкрили для того, щоб було взагалі зручно всім адвокатам. Офіс Ради адвокатів Закарпаття знаходиться у місті Мукачево за адресою площа Кирила та Мефодія, 18/2.